Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. За поліцією починають мобілізувати рятувальників. Як я вже викладав відео, 10% від усього особового складу Національної поліції України повинні бути і вже відправляються на фронт. А зараз черга підходить до рятувальників, до пожежників. Простіше кажучи, ДСНС, які, до речі, відносяться до Міністерства внутрішніх справ України. Мобілізувати будуть 50% особового складу ДСНС. Але, скоріш за все, мова буде йти про простих рятувальників, про простих пожежників, а не про їхнє начальство, яке десятиліттями висиджує в кабінетах до пенсії свої пухкі черева. Що це означає? Означає те, що мобілізація в Україні фактично йде самовпливом чиновників, депутатів, верхніх приближених владів не мобілізують, а мобілізують правильно простих людей, простих українців, кому війна, кому мати рідна, а простому українцю війна – це смерть або каліцтво. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.